Смілянському міському парку культури і відпочинку з'явилася ще одна активна локація. Це спортивні споруди для занять фізкультурою та легкою розминкою. Займатися тут можуть всі охочі – і діти, і дорослі. В суботу 2 жовтня цей об'єкт презентували смілянам. Насамперед передаю вітання від голови Черкаської обласної державної адміністрації Олександра Олександровича Скічка. Дійсно, програма «Здорова Україна». В рамках програми «Здорова Україна» – це активні парки, локація «Здорової України». На превеликий жаль, населення нашої країни старіє. Якщо ми знаємо, що раніше середній вік жінок досягав міг до 80 років, наразі це дуже скорочується. Особливо, коли це стосується, ми живемо в такий непростий час, в час пандемії, коронавірусу, коли ще більше йде скорочення життя нашого населення. Ми менше займаємося спортом, ми ведемо малорухливий спосіб життя, і це все, звичайно, в комплексі дає нам не зовсім гарні результати. Саме програма «Здорова Україна» направлена на покращення рухливості нашого життя, покращення якості нашого життя, покращення дитячого харчування в навчальних закладах. І саме наближення спорту до населення. Наступна прекрасна локація відкривається в рідному місті Сміла. Нещодавно був відкритий мотузковий парк, інклюзивний майданчик, а сьогодні активний парк, програма президента України «Здорова Україна». Я рахую, що це дуже прекрасно, і ми повинні привчати наших діток з маличку, подавати приклад, що спорт – це здорово, спорт – це гарно і спорт – це модно. От що основне. Можна сюди прийти, не витрачаючи ні копійки коштів, маючи тільки при собі свій гаджет, зайнятися із своїм улюбленим виконавцем, зіркою, з актором. Тож я прошу кожного залучатися, щоб парк був активний. За таку увагу до Сміли подякував міський голова, адже дійсно за останній час це вже третій майданчик, що відкривається у нашому місті. Ми долучаємося до всіх ініціатив президента. Мені дуже приємно, що ми не тільки ходимо і стукаємо в двері, а двері перед нами відчиняються. Тому я хотів би перш за все подякувати і обласній державній адміністрації в особі Олександра Олександровича, і районній державній адміністрації в особі Валерії Олеївни, що ми, отака тісна співпраця дає нам результати. Ми дійсно сьогодні відкриваємо третій майданчик. Це плідна робота не тільки в спортивному напрямку нашого життя, а взагалі в розвитку міста. Тому хотілося б, щоб наш парк розвивався, наше місто економічно зростало. Всім смілянам бажаю добра, миру, злагоди, благополуччя і займайтесь спортом. Це здоров'я. Після офіційних промов і привітань почесні гості та міський голова символічно перерізали червону стрічку. Хоча зовні майданчик займає маленьку площу, та він дуже багатофункціональний, запевнили професійні спортсмени. Досить просте спортивне знаряддя, але при цьому завдяки інтерактивному наповненню кожен зі своїм смартфоном може читати QR-код і займатися спортом разом з улюбленим актором, спортсменом, відомою постаттю. Передаю вам вітання від голови Олімпійського комітету, Національного олімпійського комітету України Сергія Назаровича Бубка. Передаю вітання від всіх спортсменів, олімпійців і паралімпійців Токіо 2020, які буквально днями повернулись з нагородою додому. Дуже приємно, що Сміла – це спортивне місто, яке має свої традиції. Директором місцевої дитячо-юнацької спортивної школи є призер Олімпійських ігор з веслування, п'ятиразовий чемпіон світу Олександр Мотузенко, який присутній тут. Давай ми привітаємо уславленого спортсмена. Серед тренерів дитячо-юнацької спортивної школи міста Сміла є видатні спортсмени, чемпіони світу з різних видів спорту, з тхеквондо, з веслування, з інших видів спорту. І це дуже класно, коли наші маленькі діти приходять займатися до тренерів, які вже мають вагомі досягнення в спорті. На підтвердження цих слів учні ДЮСШ «Олімп» влаштували певний флешмоб своїх вмінь та результатів наполегливих тренувань. Показові виступи продемонстрували юні футболісти, тхейквондисти, каратисти та гімнасти.
спортсмени та їх тренери на майданчику продемонстрували вправи найвищого рівня, що можна виконувати з використанням наявних споруд. Звичайно, пересічній людині це не під силу. Але ж тут можна займатися і більш примітивними вправами, але мають вони не менший позитив для підтримки нормальної фізичної форми. Все залежить від вашого віку і бажання. Можете тренуватись самі, а можете обирати собі тренера та рівень складності занять, скориставшись своїм смартфоном. Наводите на QR-код і визначаєтесь, чи вам треба вправи на силу, чи на рівновагу, чи на витривалість. Легких вам і приємних тренувань у затишному куточку міського парку культури і відпочинку.